Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. Цій порі ми продовжуємо наше спілкування і далі говоримо в програмі «Сьогодні в день» про ввезення та облік гуманітарної допомоги. Вже неодноразово ця тема в той чи інший спосіб, як правило, достатньо гаряча і в палких дискусіях, поставала і на шпальтах засобів масової інформації, в соціальних мережах, у відгуках тих, хто гуманітарку возив, хто розслідував, що з цією гуманітаркою іноді відбувається. У кожної з сторін процесу є, м'яко кажучи, певні зауваження до цього процесу. Тож, 5 вересня Кабінет міністрів України прийняв постанову. Деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Відповідно до постанови, змінюється правило ввезення та обліку гуманітарної допомоги, а інформація про неї буде оцифрована в автоматизованій системі. Зміни, напрацьовані Міністерством соціальної політики спільно з громадськими організаціями та волонтерами в ході публічних обговорень, і ці нові правила набудуть чинності з 1 грудня 2023 року. Вже достатньо скоро. Як зміняться правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги, до чого зараз потрібно готуватися тим, хто працює з гуманітаркою, і що це змінить для кожного з учасників, для донорів, для митників, для волонтерів, військових або інших отримувачів гуманітарної допомоги, говоримо про це далі з нашим гостем на зв'язку зі студією заступник міністра соціальної політики України пан Назар Танасишин. Пане Назаре, доброго здоров'я. Доброго здоров'я, вітаю вас. Чесно, я дивлюся на цю постанову, на сам факт її появи з оптимізмом, ну така звичка. Я сповідую презумпцію оптимізму, але з оптимізмом дуже обережним. Надто вже багато різноманітних скандалів і вузьких місць було пов'язано з ввезенням гуманітарки. Давайте розбиратися. Правила змінюються з 1 грудня. Про які нововведення йдеться, кого вони торкнуться, і головне, яку мету переслідують ці зміни, наскільки це полегшить завезення, контроль та обіг гуманітарної допомоги. Насамперед хочу сказати, що ваші критичні побоювання, вони насправді справедливі, і власне для того, щоб їх нівелювати, і щоб ви позбавились їх, ми і в уряді прийняли рішення запровадити прозору систему ввезення і обліку гуманітарної допомоги. Що буде змінено? Станом на сьогодні гуманітарна допомога може ввозитись за звичайною паперовою декларацією, яка не верифікується митницею, тобто пропускається будь-який вантаж, і далі гуманітарна допомога їде на територію України і розподіляється без будь-яких додаткових звітувань. Станом на сьогодні ми вважаємо, що у суспільства вже є ті зауваження, про які ви, мабуть, озвучили, або у правоохоронних органів можуть виникати зауваження, які вони ще не озвучили, або ті кейси, які ми вже, звісно, бачили у ЗМІ. Тому ми вирішили зробити загальнодоступну, прозору, насамперед електронну систему обліку гуманітарної допомоги, яка, власне, буде відображати, який товар завезла яка організація і в якому місці яку кількість роздала. Це основна мета впровадження електронної системи обліку гуманітарної допомоги. Знову ж таки, мета відображати, скільки заїхало і скільки було роздано гуманітарної допомоги, щоб не допускати будь-яких дискусій, маніпуляцій з приводу того, де вона пропадає і кому розподіляється. Я переконаний, що наші слухачі, в принципі, в курсі, але загалом, якщо, ну, раптом когось обминула тема проблем з гуманітарною допомогою, то проблеми в різні боки, з різними векторами, так би мовити, існували. Хтось мені розповідав, прям особисто мені, що митники на кордоні відмовляються визнавати вантаж гуманітарною допомогою і щось починають прозоро або непрозоро натякати або прямо вимагати. Інші розповідають про те, що гуманітарна допомога заїхала, все гаразд абсолютно на митниці, але донори не розуміють, куди вона поділася. Інші контролюючі органи знаходять, як це було, Боже, щоб не збрехати, здається, на Львівщині, склад з нічийною гуманітаркою на кілька мільйонів доларів, ніхто за нею не приходить, не розуміють, чия вона і куди вона далі призначалася. Тобто цих вузьких місць насправді було багато. І ви ці вузькі місця довго обговорювали з
громадськістю. Наскільки довго і наскільки з широкою громадськістю? Чи не залишиться, як це часто буває, ображених, які скажуть, а нас насправді не спитали? Питання дуже цікаве, тому що, а хто буде проти прозорих, чітко встановлених правил гри? Митниця чи волонтери? Якщо ми встановлюємо, знову ж таки, конкретні, зрозумілі і доступні речі від імені держави, то я не думаю, що в когось могли би виникати питання. Але я, дозвольте, поясню, в чому зміст застосування саме такого підходу, алгоритму. Давайте. Ми хочемо, щоб отримувач, він називається так легально, тобто будь-яка громадська організація, благодійний фонд, фіксували в електронній системі товар, який вони будуть ввозити. Митниця буде отримувати ці категорії товарів, умовно електронну декларацію, в електронній формі. Це перший такий от засіб відсікання чи контролю, який ми як держава повинні впроваджувати, тому що, знову ж таки, щоб ці отримувачі не зіткнулись з недобросовісними митниками чи оцінкою суб'єктивною якогось конкретного митника, що це заїжджає. Тобто ми як держава бачимо, що сформував отримувач, митник верифікує, чи саме цей товар заїжджає, а далі отримувач просто подає звіт про те, в якому місці він розподілив цю гуманітарну допомогу. При цьому, якщо отримувачем є органи державної влади, а до них найбільше запитань до адміністрацій, до, можливо, центральних органів виконавчої влади, то між ввезенням гуманітарної допомоги і розподілом гуманітарної допомоги на них покладено обов'язок ще створювати інвентаризаційний опис, тому що ми виявили, що є випадки, коли від митниці до складу не доїжджає також багато товару. Тобто в нас є кілька контрольних таких пунктів для того, щоб розуміти, куди буде розподілятись гуманітарна допомога. І логіка в тому, щоб зробити цей дашборд, цю картину загальнодоступною. Тобто, щоб ви, я могли побачити по конкретній організації X, яка ввозить, наприклад, підгузники, кому вони були розподілені, в якій території, на якій території. Ми відмовились за результатами консультацій із волонтерськими організаціями від деталізації набувачів. Власне, раніше законодавство передбачало, що кожному ми повинні були фіксувати як держава кожного, хто отримував ці підгузки. І це просто завалювало гуманітарні організації звітами, паперовими звітами, в яких відображались ідентифікаційні номери, там, копії паспортів тощо. Але ми зрозуміли, що кожна організація, вона вже і так має свої правила контролю. І нам в умовах особливо воєнного стану не важливо знати ідентифікаційний номер. Нам важливо дозволити завозити гуманітарну допомогу. Давайте відверто, без гуманітарної допомоги якийсь період часу наша країна би взагалі не змогла йти тим шляхом, яким йде зараз. Тому ми абсолютно лібералізували правила везення, залишаючи декларативний принцип. Ми забрали гарантійні листи, які, до речі, це от окрема тема, яка була дуже тригерною. До речі, як це працювало з гарантійними листами? Я зараз хотів попросити вас нагадати, до речі, от щоб для порівняння, що змінилося. Як це працювало вже під час повномасштабного вторгнення? Змінювалися ж правила ввезення гуманітарки? Так, Романе, уряд застосовував різні підходи до ввезення того чи іншого товару. Наприклад, в якийсь період ми зрозуміли як держава, що, наприклад, запчастини до дронів чи самі дрони є просто екзистенційно необхідними для виживання нашої країни, тому уряд пішов іншим шляхом. Наприклад, зняття мит чи інших податкових навантажень на, власне, ці товари, які завозяться. Щодо гуманітарної допомоги, ми говоримо про те, що гуманітарна допомога – це основні ресурси, які необхідні для виживання, там, буквально побутового виживання кожної людини. Тому тут трішки інший підхід. І неправильно асоціювати, наприклад, військову допомогу з гуманітарною допомогою. Ми зараз розмежовуємо ці поняття, якщо йдеться про товари військового призначення, вони їдуть за окремим режимом,
Тобто все, що, наприклад, йде від наших партнерів, воно ввозиться не як гуманітарна допомога щодо озброєння, я маю на увазі. Все, що стосується продуктів харчування, інших необхідних речей, знову ж таки, для необхідності виживання побутового, оце ми можемо трактувати як гуманітарна допомога. Проте з гарантійними листами, от якраз з моменту повномасштабного вторгнення, в чому виникала проблематика? В тому, що, наприклад, транспортні засоби, для того, щоб ввести транспортний засіб для використання, наприклад, Збройними силами України, закон передбачає, що ця категорія товарів, тобто транспортні засоби для використання Збройними силами України, може бути ввезена як гуманітарна допомога. Відтак, це передбачало необхідність підтвердження, що, власне, цей транспортний засіб буде ввезений для використання Збройних сил України. І гарантійний лист підтверджував, що командир такої-то військової частини підтверджує, що такий-то транспортний засіб ввозиться на територію України для використання такої-то військової частини. Але ми зрозуміли, що іноді командири не знали про те, що вони видають гарантійні листи, якщо ви розумієте, про що я говорю. Або на один гарантійний лист ввозилось кілька транспортних засобів різних. І, знову ж таки, без єдиної централізованої системи обліку гуманітарного вантажу державі було тяжко обліковувати все, що ввозиться, в тому числі за гарантійними листами. Зараз ми вирішуємо цю проблему електронним трекінгом товару, як я називав, і, власне, необхідність в гарантійних листах, в принципі, відпала. Тому що якщо ми будемо на вході в країну і на виході, де набувачу розподіляється ця гуманітарна допомога, фіксувати це в електронній системі, відпаде необхідність будь-яких оцих бюрократичних листків, які можуть бути легко підроблені в сучасних умовах. Вас, пане Назаре, я хочу попросити зараз про просту річ. Давайте спробуємо такий практичний алгоритм змоделювати, як ця веб-платформа працює. Якщо, наприклад, я людина, яка хоче ввести гуманітарну допомогу, я, наприклад, за старою процедурою возив автомобіль, як багато хто з колег, пікап для військової частини, під лист командира там, і так далі, і тому подібне. Трошки було з цим тяганини, але гаразд, все, машина заїхала, машина доїхала, машина благополучно воює. Тепер буде інакше. Як? По формі декларація зберегла майже такий самий вигляд, як і була. Тобто вона буде вам зрозуміла, як волонтеру, який вже ввозив транспортний засіб. Єдине, що тепер для того, щоб ввести автомобіль, вам як, знову ж таки, отримувача, нагадаю, що отримувач – це юридична особа, а не фізична особа. Угу. Це громадська організація, благодійний фонд, або інший суб'єкт, який підпадає під поняття отримувача. Наприклад, ви від імені громадської організації, назвемо Українське радіо, возите автомобіль. Ви за допомогою кваліфікованого електронного підпису, КЕП, який ви маєте, звісно, або можете дуже швидко згенерувати за допомогою банківських систем, входите в електронну систему обліку гуманітарної допомоги. Там, як отримувач, вбиваєте категорію товару, яку ви ввозите як гуманітарну допомогу. Власне, автомобіль такий-то, такий-то, такий-то. Ви забиваєте всі реквізити і формується унікальний номер цього товару. Держава таким чином накладає свій відбиток на те, що автомобіль такий-такий-такий буде ввозитися як гуманітарна допомога. Ну, і це виходить ніби унікальний ідентифікатор для цього товару, який супроводжуватиме його на всьому шляху використання, правильно? Абсолютно вірно. Саме за цим унікальним ідентифікатором ми і будемо трекати момент перетину кордону і момент далі розподілу цього автомобіля. Далі дуже просто. Ви формуєте, власне, в тій же системі декларацію, яка летить на митницю, або ми залишили альтернативні способи на випадок, якщо, не дай Боже, будуть перебої з електрикою або система ляже. Все-таки можливість подання паперової декларації, вона залишена. Тут так само варто акцентувати на цьому увагу. Але потім ми її все рівно заженемо у електронну систему, знову ж таки, для того, щоб відображати трекінг. Тобто ви згенерували унікальний ідентифікатор,
наступним кроком згенерували декларацію, яка вже полетіла на митницю. Митниця очікує перетину автомобілем кордону. Тепер ви маєте 30 днів для того, щоб перетнути кордон, власне, через митний пункт пропуску, пройти і назвати митнику унікальний ідентифікатор. Митник бачить в системі, що згенерована така-то, така-то декларація з таким-то, таким-то автомобілем. Ставить відмітку, відмітка підтверджує нам, що товар перетнув митний кордон. Все, ми в системі бачимо, що ви, пане Романе, завезли автомобіль X. І тепер він на території України як гуманітарна допомога. Що ми хочемо як держава від вас далі? Абсолютно нічого, тому що це благі цілі, і звісно, що там найвища цінність – це забезпечити можливість Збройним силам виконувати свої функції. Але через місяць після того, як ви везли, до 15 числа наступного місяця, ми як держава просимо вас в тій же системі відмітити, кому ви передали цей автомобіль. Все. Дивіться, тут є нюанс. Автомобіль – штука зрозуміла, і, як казала одна знайома волонтерка, каже, всі збирають на дрони, бо збирати на дрони – це сексі. Ну, в тому сенсі, що яскраво, зрозуміло, показово і так далі. А якщо гуманітарна допомога – це, ну, я не знаю, там, палета памперсів, чи там контейнер, я не знаю, вівсяних пластівців, які попачечно потім якось мають… Ну, я ж не буду кожній пачці пластівців присвоювати ідентифікатор, правда? Кожній пачці ні, але для того в декларації, так як, власне, і зараз, я наголошую, що ми, власне, внаслідок консультацій з волонтерськими організаціями, з громадськістю, ми дійшли згоди до того, що не треба заплутувати, ну, чи вносити якісь нові критерії обліку. Тому все збережено в такому вигляді, як воно, власне, зараз. Тобто кількісний показник ви вказуєте або штуки, або кількість місць, якщо це, наприклад, палета, і так само розподіляєте в штуках або в кількості місць, в залежності від тої одиниці, яку ви вказуєте в декларації. Тобто ми не бавимося з показниками кількісними, не конвертуємо літри в метри кубічні і не створюємо додаткового навантаження на волонтерів. Тому що наше завдання не ускладнити роботу, а допомогти. Знову ж таки, дуже багато організацій, які є не дуже великими за обсягом, вони не мають внутрішніх систем обліку. І ця система, електронна система обліку наша, вона має ще функцію допомагати таким дрібним організаціям, тобто бути системою такою CRM-кою, системою обліку. Ну, тобто її можна поюзати як внутрішню CRM-ку для невеликого волонтерського фонду, якщо я правильно зрозумів. Абсолютно. І так. Це дуже цікава фіча насправді. Санкції за недотримання звітності. Що в цьому сенсі змінилося? Які санкції? Ну, і згрубша кажучи, от не подав я звіт вчасно. Що зі мною буде? Якщо ви не подали звіт протягом 90 днів з моменту, коли ми як країна побачимо, як держава побачимо, що гуманітарна допомога завезена, вас викине з системи і не дозволить здійснювати наступне ввезення гуманітарної допомоги. Власне, це та санкція, яка досить, знову ж таки, ліберальна і яка не буде додатково складнювати життя волонтерам. Проте необхідно розуміти, що кримінальна відповідальність за нецільове використання гуманітарної допомоги, вона все-таки збережена у Кримінальному кодексі України. Тому я би радив вам за саму неподачу звітності розмежовувати із нецільовим використанням гуманітарної допомоги. Тобто, якщо гуманітарна допомога ввозиться як гуманітарна, не використовувати її в інших цілях. Ну, тобто, грубо кажучи, спочатку вас забанять в системі, і повторно зареєструватися навряд чи там вийде, або доведеться там реєструвати кума, свата, брата, не знаю, покійну бабусю. Це я зараз такі вже найпохмуріші варіанти починаю придумувати, як у параноїк зі стажем. Але потім все одно зацікавляться компетентні органи, а куди ж ділася, власне, сама гуманітарка, і потім вже може настати кримінальна відповідальність. Дивіться, через 6 місяців ми вас знову запустимо у систему. Це така своєрідна санкція
умовна, так, тому що за неподання звітності ну, немає сенсу карати. Та ви можете дослати ту звітність до виготовити її потім. Але за щодо власне зацікавлення правоохоронними органами, знову ж таки, гуманітарна допомога має використовуватися як гуманітарна допомога і ввозити будь-які товари, як це можливо десь раніше демонструвалось чи могло відбуватись. Там сумки Шанель як гуманітарна допомога, це ж неприпустимо. Тому, звісно, що правоохоронні органи будуть мати можливість контролювати, що ви завезли і куди ви розподілили. В який спосіб воно потім розподілилося. Дякую. Дякую за цю розмову. Я нагадаю, що з 1 грудня 2023 року набувають чинності зміни правил ввезення та обліку гуманітарної допомоги. Мені дуже хочеться вірити, що волонтерська спільнота вже в курсі, і ці консультації пішли до взаємної користі усім, і державі, і волонтерам, і суспільству в цілому. Заступник міністра соціальної політики України Назар Танасишин гостював у нас у програмі «Сьогодні в день» на хвилях Українського радіо. Радіо.